Сергій зовсім до військової справи не мав ніякого відношення, він не служив. Він навіть зовсім не підходить до військової справи, тому що він така утончена натура, він дуже такий хрупкий, ранимий, можна сказати. Він працював з дітьми багато, займався волонтерством, він в онкоклініках працював, він там розважав тих дітей. Він кожен раз придумав якісь нові розваги, нові якісь конкурси, чи якийсь спектакль показував, чи щось вони руками творили, чи щось рисували. Також походи водив, і якщо в поході є якісь діти, то всі діти біля нього. Сергій, до нього діти, ну, вони бачили в ньому якусь людину, якогось, так, може, батька якогось, опору, і він до них дуже, ну, ставився дуже бережно. Це перший його був раз, коли він поїхав евакувати. І так трапилося, що на той момент, коли йому запропонували цим заняться, він шукав. Він потім, як відкрили телефон, ноутбук, він шукав таких людей, які займаються евакуацією, він їх знайшов. І запропонував, що він теж може. Взяв кредит на 2000 гривень, заправив. В нього не було зовсім на той момент коштів. Волонтерство його дуже виснажило, праці як такої не було. Він взяв кредит, заправив свою машину, пальне забрав з собою. Розумів, що він щось повинен туди привезти, ну, а людей максимально вивезти. 19 числа вони виїхали і повинні були зустрітися з тою колоною, там, де був Ігор Талалай. Але щось пішло не по плану. Ця колона затрималася, та колона пішла відрив. Це колись був український блокпост, але його захопили. Це перший блокпост на їхній, на окупованій території. І все начебто йшло по плану, але в якийсь момент вони взяли його телефон, щось помітили в телефоні і заарештували. Хлопці намагалися якось, ну, його, ну, якось забрати, вони трошки від'їхали їх, ну, всіх перевірили. Я так розумію, що Сергій, напевно, погано почистив телефон, тому що всі розуміють, що вони періодично дивляться в телефони. Можливо, він не видалив якусь фотографію, там, де він грав в лазертах, і він в військовій формі, ми подивили, що він військовий. Можливо, якесь висказування, чи в Фейсбуці, чи ще в якихось соцсетях, він могло все, що угодно. Люба проукраїнська позиція – це вже привід для арешту. Я так розумію, що міжнародна спільнота не зовсім розуміє, з чим має справу, тому що вони на іншому рівні. Це як з неандертальцем спілкуватися. Ти йому щось кажеш про право, про якісь закони, а він цього зовсім не розуміє. Вони називають цих фашистами, для них всі вороги, і вони далі цієї риторики придержуються. Чим більше для них санкцій, тим жорстче вони становляться. Для них це як закалка для сталі. Вони будуть хуже жити, вони так погано жили, будуть хуже жити і будуть казати, що це ви винні, ви вороги.